Привіт, друзі! Що таке професійне встановлення дверей? Це, перш за все, людина, яка вміє встановлювати двері, вже має величезний досвід. Всю інформацію, яку вона коли-небудь отримувала, використовує саме для вас, для встановлення ваших дверей, для того, щоб ваші двері стояли максимально добре. Щоб ця людина могла нести відповідальність за свою роботу. Для чого це все? Саме важливе – це кінцевий результат. Коли ви приходите додому, і щоб ви комфортно користувалися своїми дверима, щоб вам було безпечно за ними, щоб безпечно могли їх залишити, своє житло, щоб вони зберігали тепло і щоб все було дуже комфортно, чітко, приємно, приносило естетичне задоволення. Але якщо прийти додому, підпихнути коліном двері, відкрити замок, який тре, потягнути ручку на себе, яка вже бовтається або відломана, випхати двері з лутки, бо полотно провисло і тре об лутку. Відкриваючи двері, лутка шевелиться, або через піну дує, або закрити ці двері і відчувати, як з під'їзда тягнуться запахи і протяг, сквозняк. Чи це приватний будинок і собака дере ці двері, дощ на них ляпає, сонце ляпає, двері псуються, розбовтані, замки не працюють. Навіщо вам таке? Навіщо вам нові двері псувати? Їх можна зіпсувати неправильним вибором дверей, купивши в неправильному магазині, купивши неправильні двері або неправильно встановити. Хоч одне виберіть з цього, у вас буде поганий результат. Тому якщо вам потрібні комфортні двері по нормальній ціні від 2000 гривень до 40 тисяч гривень, будь-який сегмент, будь-який колір, будь-який смак, будь-яка ціна, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 15 тисяч гривень, будь-який розмір. В вашу ситуацію ми війдемо і зробимо максимально добре, щоб все, що зібрав світ станом на 2019 рік, всі технології, всі знання про вхідні двері, про вплив сонця, дощу, про протяги, все те, від чого потрібно захиститись дверима, щоб це все зібрати в двері, стандартні для квартири, короткі, якщо у вас малий пройом, широкі двохполі, полуторні для приватного будинку, утеплені, неутеплені, декоровані, фарбовані, металеві. Це все в магазині Антей. Для чого це все? Це все для вас. Щоб у випадку, якщо вам рано чи пізно будуть потрібні двері, щоб ви один раз звернулись до нас, встановили вхідні двері, і ви могли ними роками, десятиліттями бути впевненими, що вам ці двері приносять комфорт, що все працює, що ви задоволені, і що вам не потрібно двічі-тричі платити за поломану ручку, за протяги, за сквозняк, за додаткові платежі за тепло, за зіпсоване покриття, за ще безліч нюансів, за перероблення після неправильного монтажа. Це все вам не потрібно. Вам потрібна впевненість, стабільність і професіоналізм для того, щоб вирішити вашу ситуацію. Для цього є ми. Магазин Антей. Мене звати Володимир, тому якщо вам буде потрібно, звертайтеся. Зробимо все для вас. Не лише з цим інструментом, віником, совочком своїм, а ще й з пилососом, з професійним рівнем, уровнем, виском, кріпленням для газобетону, кирпича. Можемо розширити проєми, зробити все, що потрібно. У нас великий досвід. Є все для того, щоб зробити вам правильний, якісний, надійний результат. І ми будемо за це нести відповідальність. До зустрічі!